Серед присутніх на акції – мати загиблого військовослужбовця Вікторія Босько. Жінка, говорить, прийшла підтримати затриманих поліцією патріотів України. Ми, може, і не виправдовуємо такий силовий варіант, але ми виправдовуємо те, що Україна подобає допомоги, тому що і так в країні робиться, не знаю, хто і що. Так що дуже хотілося, щоб хлопцям якийсь вирок такий пом'якшили. На акцію вийшли, аби вимагати від правоохоронців справедливого розслідування, говорить Олександр Обуховський, який особисто знайомий з одним із затриманих чоловіків – Максимом Германовим. Говорить, інакше, як побратимом, його назвати не може. Щоб ви розуміли, у цього хлопця позивний був «мальчик». Тобто не то, що він маленький, а він маленький, худенький хлопчинка, бойовий офіцер. Але називати його тітушкою, взагалі, ні з якого боку недоречно. Хлопці робили ту роботу, яку повинно робити Управління Служби безпеки України. В першу чергу, це було не просто 20 чоловік, це була організована маршрутка, в якій люди знаходились в амуніції, в яких були там спецзасоби. Вони їхали не просто колись там на природу чи шашличка пожарить. А хлопці не змогли цього терпіти і припинили це. Співорганізатор акції у Миколаєві Микита Пліханов говорить, можливо, дії затриманих були радикальними, втім, дії правоохоронців розцінюють як несправедливі. Затримали 16 людей, реально на місці події було 12, тобто 4 людей просто затримали, тому що вони знаходилися десь неподалік. З іншого боку, не затримали нікого, діяльність цієї організації не розслідується. Ми вважаємо, що ті статті, які їм інкримінують, вони максимально перебільшені, оскільки вже є відомі факти, що стрільба, по-перше, те, що розказував там пан Ківа і так далі, що було там двоє загинувших людей, що там була вогнепальна зброя і так далі. Це брехня. Учасники акції звернулись до керівництва Головного управління Національної поліції у Миколаївській області. Провести перевірку діяльності організації «Патріоти за життя» в Миколаївській області на предмет наявності в їхніх діях складу злочину, відповідальності за вчиненням якого передбачена стаття 260 Кримінального кодексу України. Стосовно «За життя» партії, ми подивимося, чи були якісь реєстрації чи ознаки кримінального злочину їхньої діяльності, але обов'язково перевіримо. Поліція завжди була як правоохоронний орган на стороні закону, і це основне. Якщо є порушення, чи адміністративне, чи кримінальне, то поліція завжди реагує на такі виклики перед суспільством, перед законом. Нагадаємо, 27 серпня поблизу міста Люботин Харківської області на автодорозі невідомі автомобілі «Міцубісі» заблокували рух мікроавтобуса «Мерседес», у якому перебували представники громадської організації «За життя», та змусили його зупинитися. Після цього з автомобіля «Міцубісі» вийшло декілька людей із травматичною зброєю, обстріляли мікроавтобус, після чого втекли на власному автомобілі. Судом обрано міру запобіжного заходу 16 учасників взяття під варту до 2 місяців. Зараз є час, щоб провести якісно слідство і встановити причетні всіх, не лише 16. На відео ми бачимо там до 50 чоловік. От стосовно всіх, так, була встановлена група, 35 осіб. От повірте мені, ми зараз проводимо ряд слідчих дій. Комплекс негласних слідчих розшукових дій, кримінальна поліція працює, слідство для того, щоб поліція надала принципову оцінку всім учасникам даної події. Аналогічні акції відбулись сьогодні у низці інших міст України. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.